Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, духовна апетка на 12-му каналі. Мене звати Марія Вавренюк і сьогодні говоримо про мовне питання в Україні. Працюємо у прямому ефірі, тож до нашої розмови можете долучатися. І ви своє запитання можна поставити, зателефонувавши за номером, який зараз бачите на екрані, 0800 40 00 12. Або ж написати своє запитання можна у коментарях на нашій сторінці у Фейсбуці під нашою трансляцією. А разом зі мною сьогодні військовий капелан, священник Михайло Бучак. Вітаю вас, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу, слава Україні. Героям слава. Отже, Михайле, мовне питання поставало впродовж, здається, усього існування українського народу. І нині, в час цього російського повномасштабного вторгнення, воно стоїть неабияк гостро, як на мене. Як ви гадаєте, чи це уже пік того, що ми маємо, чи буде щось ще? Шановні українці, шановні глядачі, Марійка, ну я скажу, що це питання стоїть не в Україні тільки, а воно стоїть як то спочатку створення світу. Так як священник, я хочу сказати спочатку кілька слів. Якщо ми читаємо Біблію, то там є слова. На початку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Отже, слово, я хочу, щоб ми тут зрозуміли зразу і назавжди, наскільки важливе є слово. Якщо ми робимо акценти, говорячи, слово було Бог. Тому ніколи не варто недооцінювати мовного питання. Це 100%. І якщо говорити про сьогоднішній час, ну, найперше, ми запізнилися і ми маємо ціну. Тобто це питання треба було вирішувати значно раніше. Я думаю, що це питання треба було вирішувати в перших днів незалежності України. І вирішувати, в даному випадку, я скажу, радикально. Ніяких толеранцій не повинно було бути. Як воно мало робитися? Дуже просто. Старші люди, безумовно, я вважаю, що їм треба було дати можливість завершити своє життя в російськомовному полі. Це дуже важко. І в мене дідусь по маминій лінії був російськомовний офіцер. І він так і залишився ним до останніх днів свого життя. Хоча прожив з нами більше 20 років. Все рівно. З молоддю – це зовсім інше питання. Діти, садочки, школи, вищі навчальні заклади – все це повинно бути концептуально переведено на українську. Тоді сьогодні ми мали би іншу Україну і, можливо, інше питання щодо війни. Чому я про це говорю радикально? Тому що, якщо б ми в 2014 році, коли відбувалося захоплення СБУ, МВД в Донецькій області, в Луганській, діяли радикально, ну, скажу мою позицію, да? Точка У, знищили там. Можливо, того, що почалося в 2014 році, би не було. Але ми проявили толеранцію, бо ми переживали, що загинуть десь люди, які можуть бути поблизу. Вони загинули. Правда, загинули в геометричній прогресії. Тому, я скажу, ми запізнилися, але треба діяти вже. Тобто, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то ми не можемо впливати на вчорашній день, ми не можемо ще впливати на завтрашній. Але сьогодні треба діяти вже, незважаючи на війну. Незважаючи. А як ви гадаєте, чому от не приймалися ці мовні рішення, от, наприклад, в ці роки, що ви назвали? Як на мене, це от в 91-му там, ну, влада, яка прийшла, вона була не зацікавлена в тому. І так продовжувалося і надалі. Дякую, Мріка. Давайте повернемося тоді і глянемо, що там було. Скільки представників української влади на початку незалежності розмовляло російською мовою? Тобто, це навіть побутове питання. Їм просто не хотілося піднімати це питання. Тож їм теж би прийшлося вчити українську мову, так як, наприклад, як Віталію Кличку. Ну,
Тобто з горем поборам, але прийшлося вчити українську мову. А вони, маючи важелі, вони собі подумали так, а стоп, влада в наших руках, а для чого? І оце питання, ой, давайте не будемо не на часі, давайте колись пізніше трошки, якраз і спричинило до того, що, до чого спричинило відмову від ядерної зброї, наприклад, теж те саме. Багато моментів. От. І я думаю, що тоді ну, дуже важко було, тому що в нас було в владі дуже мало українців. У нас були жителі України. Прихід до влади Чорновіла, перемога на виборах, змінила би ситуацію, як гадаєте? Думаю, що так. Хоча, знову ж таки, бачите, в світі все відбувається закономірно. Тобто Бог десь не допустив або не дозволив В'ячеславу Чорновілу стати президентом України, тому що Україна не була готова до такого президента, на жаль. Тобто це десь був оцей промінчик на небосхилі української політичної еліти. От. Але Україна, не, скажу так, жорстко і, можливо, страшно тоді не заслуговувала такого президента. Тобто він би десь був би чужим механізмом в цьому світі. Знаєте, я вам скажу таку маленьку ремарочку. Вороги осадили місто, а місто було так, як колись фортеця. Да? І вони що зробили? Вони отравили воду. І всі люди, які пили цю воду, вони ставали психічно хворими людьми. Єдині, хто не отравилися, це, відповідно, Володар і його сім'я. Тому що вони пили з окремого колодязя, який був на території палацу. Але в них виникли страшні конфлікти зі своїм народом. Тому що народ вже був неадекватний. Знаєте, яке рішення прийняв Володар? Напитися з тої води, з якої пив весь народ, і він став таким самим неадекватним. Оце ця трагедія українського народу, що неадекватність наша породжувала неадекватність в даному випадку правління. В тому числі в мовному питанні, на жаль. Якщо от взяти Україну навіть в 2014 році, як ви кажете, на ваш погляд, чи великі зміни в наших реаліях відбулись тоді? Чи просто це піднесення, що відбулося, воно відбулося, і далі все було, як було? Ну, всі говорили, як і говорили. Ми повинні зрозуміти одну річ, що це десь відбувалося, зараз воно тоді воно відбувалося еволюційно. Тобто 14-й рік дійде до свідомості українців, чому треба розмовляти на українській мові, не дійде. Тобто не було радикалізації. І, напевне, якби українці не в образу східних регіонів, південних, центральних, північних регіонів України зрозуміли це у 2014 році, на сьогоднішній день їм не прийшлося би вивчати українську мову не тому, що вони її хочуть вивчити аж сильно, тому що їм стидно, що вони розмовляють мовою ворога. Оце на сьогоднішній день трагедія. І мені в деякій мірі шкода шкода людей, які сьогодні посталися в таких умовах. Чому? Тому що, ну, якщо вчора ще вони говорили, що не треба ущемляти наші права, да? Не треба, хай буде там русський мір, бо Росія до нас близько. А зараз вони говорять ці слова, не можуть вже сказати ці слова, тому що їх квартира зруйнована, будинок зруйнований. Зруйноване життя на протязі десятків років. Тому, безумовно, що Україна змінювалася, і починаючи з 2014 року. Але це була десь така лагідна зміна. Да? Дуже повільно, як черепашка, ми повзли до зміни цієї. 24 лютого радикально внесло зміни в свідомість українців. Навіть дещо я можу сказати, хоча я так вроді би там мене там обзивають націоналістом, приємно все-таки. Навіть зарадикалізовано багато. Тобто ті люди, які жили на території Східної України, сьогодні стають більш радикальними щодо мови, аніж жителі Західної України. От, власне, ви говорили про те, що соромно. Лариса пише, я все життя говорила російською і не задумувалася над цим, але зараз відчуваю за це велику провину. Знаєте, я би сказав, що як виправити свою провину? Не треба обертатися на минуле, заламувати руки і казати, Боже, яка я неправильно поступала там чи ж. Виправлення своїх помилок в вивченні української мови.
Тобто, якщо ви хочете щось змінити, навіть у минулому, вивчіть українську мову і дайте приклад для інших людей, які вас знають. Тобто, ви скажіть, я можу це зробити? Чому не може зробити хтось інший? Це достатньо просто на сьогоднішній день. І ви знаєте, коли мені там говорять там українська мова, я там не привик, там чи ще щось, чи особливо коли мені говорять про несуразність української мови, чи ще щось. Я кажу, ви знаєте, ми зіткнулися з однією людиною, вона мені це дуже сильно так наголошувала. Я кажу, ви знаєте, да, я вас дуже розумію. Просто кажу, розумово обмежені люди українську мову не можуть вивчити. Ну, вони вчать переважно російську. Я ще часто чую порівняння з Азаровим. Я не хочу бути Азаровим. Ну, ні, не Азаровим. З Азаровим, Азіров. Азіров. От, власне, не треба відчувати провини людям, але ті, в кого є бажання, ті переходять. Це я бачу. Знаєте, кого я найбільше сьогодні люблю? Тих, хто говорить напівукраїнською, напівросійською. І я розумію. І я розумію, як їм важко. І я хочу їх обняти, чесне слово. І вони так, людина, бачу, так... І їй незручно. А мені хочеться її обняти і сказати, так ти ж молодець. Ти фактично робиш мовний подвиг в своєму житті. Ти робиш злам. І я хочу сказати, що не треба сміятися сьогодні над тими людьми, які, я скажу, по-військовому переходять на українську мову. Тому що в них вже немає зараз можливості переходити еволюційно. Їх треба вже в стані, в нас воєнний стан. А це передбачає воєнний стан в тому числі в мовному питанні. В тому числі в мовному питанні. Я думаю, що ми якраз повинні зрозуміти, що є стан, воєнний стан в аспектах економічних, політичних, військових. Але він повинен бути і в мовному питанні. На ваш погляд, от ви кажете військовий стан, але як це має відбуватися? Тобто людина говорить все життя російською і не може ж вона одразу от так... на другий день говорити українською. А часто люди вимагають от саме цього. Боже мій. Я дуже-дуже маю файні, як кажуть, єврейські рекомендації. Словником. Приходите в магазин. І словником. Так, я тут категоричний. Особливо, як пані починає заявляти, що я на вашій бандьорівській мові говорити не буду. Та не їжте нашу бандерівську кубасу, їжте свою східну. От саме чогось вчепилися до цього бандери, як до символу українців, і постійно говорять, я думаю, що люди, які це кажуть, може, навіть не до кінця усвідомлюють, хто це і що це. Бандера, якщо хтось вивчав історію, є багато моментів, і, можливо, навіть було в історії українського народу значно більші патріоти, аніж Степан Бандера. Бо ми чогось думаємо, що от Степан Бандера – це пік десь національної свідомості. Та нічого подібного. Але Бандера – це страх. От для Росії це страх перед українським визвольним рухом. І коли ми говорять, коли говорять бандерівська мова, то так само можна ототожнити, що так як бояться Бандери в Росії, так бояться української мови. Ви ж знаєте прекрасно ці слова. Російська мова закінчується, Росія закінчується там, де закінчується російська мова. І російська мова, Росія починається там, на превеликий жаль, де пропагують російську мову. А чому, скажіть мені, будь ласка, Росія так захищає російську мову в Росії? Я почитав законодавство. Воно більш радикальне, аніж українське законодавство. Тобто, я перепрошую, впроваджувати закони про захист мови російської в Росії – це нормально. Коли Україна впроваджує закони по захисту української мови, це ненормально. Якщо сьогодні говорити про мову, то питання демілітаризації, так званої демілітаризації, тобто позбавлення зброї України, то вони так само розуміють, що позбавлення української мови – це позбавлення зброї. Тільки вона значно сильніша, аніж джавеліни чи стінгери. Чому? Тому що джавеліни і стінгери мають властивість виходити з ладу, закінчується мова – це постійне дароване Богом знаряддя боротьби за своє майбутнє. І з мовою треба бути достатньо категоричним. Ми, знаєте, говоримо, мова як мама, так? От є такі порівняння, так? Я собі кажу, а що я би зробив, якби ображали мою маму? Дав би вписок. Тому, хто буде ображати мою мову, я зніму підрясничок, і вона, і ця людина получить. Отче Михайле, є у нас дзвіночок.
Доброго вечора, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, є таке запитання, от всі зараз говорять, мова на часі чи не на часі. От, як ви вважаєте, чи дійсно мовне питання зараз на часі, і якою потрібна, щоб була українізація? Лагідна, як кажуть, поступово, щоб російськомовні українці звикали, от, і поступово переходили. Чи це нам потрібно вже поставити питання ребром, аби дійсно вже всі зрозуміли, наскільки важлива нам українська мова, і дійсно потрібно це вирішувати вже радикально, як на мене, як ви вважаєте? Дякую. Дякую вам за запитання. Отже, якою має бути українізація? Лагідною чи питання ребром? Починаючи з 91-го року, ми проводили лагідну українізацію і маємо її наслідки. Лагідність в питанні мовному закінчилася, Рубікон цього питання повстав 24 лютого. З 24 лютого ніяких лагідних українізацій може не бути. Не може бути, вірніше. Тобто має бути, це має бути ключове державотворче питання, на яке має звертатися увагу всіх абсолютно сферах життя. Тому що я знову ж таки кажу, це дуже висока ціна. І на сьогоднішній день мені подобається, що питання російської мови в, на телебаченні, російської мови в, наприклад, в музиці, десь там відповідно в музичному просторі, питання мови в книговидавництві. Це треба кардинально вирішувати це питання. Якщо хтось мені зараз каже, що знову ж таки це не дуже все-таки важливо, скажіть мені, будь ласка, чому російські війська, не скажу російські війська, орда, наступаючи на Україну, входячи в такі міста, як Маріуполь, Мелітополь, відповідно, зразу змінюють назви міст на російськомовну? Ну що, вже нема в них чим більше зайнятися? У них що, війна нема, тобто зброя, оточення, там, війна з Україною, стріляти, вбивати? Ні. Вони зразу змінюють назву на російськомовну. Це для того, щоб ми зрозуміли про питання доцільності чи недоцільності. Тому для мене це категорично на сьогоднішній день. Я був і залишаюся при своїй позиції, що не знаєш мови, йдеш в магазин словником. Шановний російськомовний, це моя категорична позиція. З словником. Я розумію, що десь відсотків 10-20 людей, до яких я звертаюся, на це не заслуговують. Вони хороші люди. І дійсно, по якихось причинах вони не вивчили українську мову. Але ціна питання. Тобто вони просто, шановні російською, так я скажу, українці, які розмовляють російською мовою. На жаль, тому що російськомовних українців немає. Це неправда. От. Будь ласка, зрозумійте, що сьогодні це ваша війна. Той, хто вчить сьогодні українську мову, той, хто прийде сьогодні в магазин, в аптеку, в адмінбудівлю з словником україно-російської мови, для перекладу, це є воїн, який взяв словник як зброю. І оце якраз приклад. Як я перепрошую, коли ви приїжджаєте в Англію, чи приїжджаєте в Німеччину, чи ще щось, і ви починаєте там розмовляти руським язиком, та навіть чи українською мовою, і на вас продавець отак дивиться, так? Ви ж не починаєте кричати, що ущемляють ваші права. Ви берете словник і починаєте думати, як йому пояснити, що ви хочете купити хліба. А чому в Україні має бути не так? В Україні має бути так само. І наші керівники повинні так само себе вести. Будь ласка, прошу перекладача. Просто склалося так, що так усі ж розуміють. Головне, щоб мене розуміли. А українець російську мову розуміє, але чомусь склалося так, що росіянин української не розуміє. Пояснюю. Чи є у вас відповідь на це питання? Повірте, з 24 лютого мій розум, який я закінчував школу в 88-му році, минулого століття, розуміє російську мову. Знаєте, чому біда? Моє серце не розуміє російську мову. Все. Моє серце на сьогоднішній день закрите для російської мови. На певний проміжок часу. Я не скажу, що воно закрито назавжди. Але на час війни, на час, поки наші діти не перестануть плакати,
поки наші матері не дочекаються своїх синів з фронту, дружини чоловіків, для мене моє серце не чує російської мови. А як ставитися до російськомовних людей? От приїхали люди зі сходу, з півдня, з центру України, байдуже. Чи, я не знаю, от ви кажете, що їх як ворога сприймати, чи що? Я вас не розумію. Ну так я сприймаю. Ні, я їх не сприймаю, як ворога. Я ще раз кажу. Людина не в образу. Не буду акцентувати де. Одне із місць перебування українців, які розмовляють на російській мові. Для них створили курси української мови. Там в межах 200 чоловік. Ви знаєте, скільки людей ходить на ці курси? Аж 8 чоловік. Ще щось треба говорити? Ні, їсти вони ходять всі. В столову. В туалет український вони ходять всі в Західній Україні. Вивчати мову їм важко. Може, вам важко в туалет сходити український? Може, поїдете на Східну Україну і там сходити? Це починає, знаєте, виводити себе. Я дуже толерантна людина в певних аспектах. Коли в моїй країні війна, мій розум і моє серце переходить на військовий стан. Все. Я стаю достатньо категоричним. Тому хочете їсти? Ще тут це. Ой, нас не так годують. Я ще раз кажу, завжди є вибір між Волинською областю і Ростовською. Перепрошую, там значно було ближче виїхати. Які проблеми? Чого приїхали сюди? Якщо приїхали сюди, то, будь ласка, поважайте правила того регіону, в який ви приїхали. От і все. Власне, не запитання, а ремарка пишуть наші режисери. Обурена пані телефонувала, не подобається їй наша розмова. Якось так. Ви знаєте, я хочу дуже подякувати, тому що я теж дуже багатьом українцям, які розмовляють на російській мові, не подобаюся. Я не прецдатський, щоб вам всім подобатися, але я ще раз кажу, що ви приїхали на територію Західної України, де розмовляють більшості всі українською мовою, де люблять українську поезію, де люблять українське кіно. Тому, будь ласка, не подобаюся я, їдьте в Росію, там дуже багато російського контенту. І ви там все зможете собі осягнути. Я ще раз кажу, моя толеранція була знищена в 24 лютого повністю. Якщо до 24-го вона була так, ще жива, то 24 лютого щодо мовного питання моя толеранція була знищена. Це. Отже, Михайло, от розглянемо таку ситуацію. Я теж часто чула таке. Людина згорьована, вона залишилася без дому, можливо, її рідні, знайомі, близькі загинули там від ворожих ракет. І тут вона приїжджає у Львів чи Луцьк, їй починають вимагати, чому ти не говориш українською, а говориш російською. Чи маємо ми от таке моральне право так вчиняти? Ми ж не знаємо, що з людиною відбувалося. Я стикався з такими ситуаціями. Ви знаєте, знову ж таки, питання не розуму, питання серця. Якщо серце українське, а розум поки що, на жаль, російський, в питанні мовному, то це не трагедія. Але є такі люди в Україні, які мають і розум російський, і серце російське, ординське. Тому людина, яка має українське серце, вона прийде і мені, там, наприклад, в мене такі ситуації траплялися, вона підходить і каже: батько, я звиняюсь, я вивчу український язик. Я вивчу український язик, мені тяжело, я ще... Нема питань. І ця людина вчить українську мову. Але коли людина заявляє, я не буду говорити на вашій бандеровській мові, чемодан, вокзал, Росія. Все, до побачення. На сьогоднішній день ця людина на території України для мене не існує. І якщо мені скажуть, отець Михайло, ви священник, ви так не можете, я так можу. Є питання вибору в церкві між більшим злом і меншим злом. То я вважаю, що відправити цю людину в Росію менше зло, аніж такі люди будуть спричинятися до того, що у нас будуть гинути десятки і сотні тисяч українців. Все. Тим більше, я не перепрошую, може, та пані не дивиться навіть свого куміра Путіна, він ж найбільш нас російськомовний. Так він ж прийшов сюди захищати дві найбільші інституції – це мову і церкву.
Він прийшов захищати українців, які розмовляють на російській мові, тере росіян, як він вважає, і представників УПЦ МП як складової РПЦ. Я вибачаюся, може, я слухаю Путіна. Я маю знати мову свого ворога. Він мій ворог. Я повинен знати, що робиться в нього в голові, що робиться в нього в душі, хоча душі там немає, але внутрішніх якийсь там, в містичному просторі, я скажу так. Я його знаю. А може вони не знають просто-напросто. Тому ні. І як би мені не ядом оці любителі руського міра не, на мене не поливали мале ядом, я залишуся при своїй позиції. Чемодан, вокзал, Росія. Отже, Михайло, як ви гадаєте, ось ці слова, які Путін сказав ще 24-го числа, освобождать рускоязичних граждан, чи слід їх сприймати буквально? Тобто це ж міг бути лише теж привід, і без цього могло відбутися. Просто як цих рускоязичних граждан не було би, Безумовно, Путін би напав. Він би прийшов захищати тих, хто ходить там в червоних шкарпетках. Ви зрозуміли, я утрирую, да? А вбивати тих, хто там ходить в жовто-синій майці. Тобто людина, яка хоче знайти привід знищити державу, яка є поряд, вона знайде причину. Це не проблема. Але це дуже мені нагадує одну цікаву. Я як священник дуже можу порівняння наводити. Ходить до мене жіночка, циганка. Тесь Михайло, мене син п'є. Страшно п'є. Я кажу, пані Марія, перестаньте продавати горілку. Перестаньте продавати горілку, тоді може буде якийсь толк. Якщо не я буду продавати, то хтось інший буде все рівно продавати. Оце відносно того, що ви мені дали запитання. Тобто людина каже, да, якщо б я не розмовляла російською, ви думаєте, Путін би не напав? Так, напав би, але не через тебе. А сьогодні Путін напав через тих, хто розмовляв російською мовою в Україні. В даному випадку ви стали причиною. В іншому випадку стали би причиною тих, хто ходять в червоних шкарпетках. Але ми до червоних шкарпеток не дійшли. Ми дійшли тільки до мовного церковного питання. Тому на сьогоднішній день, я знову ж таки кажу, це відповідь абсолютно людей, які не орієнтуються в політиці, державотворенні і тому подібних речах. Але для таких людей мають створюватися певні рамки. Так, як в країнах Прибалтики. Та нема питань, Боже мій. Ви можете проживати на території України, але ви позбавлені права голосу. Нащо мені, українець, який розмовляє на російській мові, має вибирати мені владу, яка потім буде розміновувати Херсон, яка потім буде робити все для того, щоб ворог зайшов безперешкодно на територію України, мені не потрібен такий виборець, який буде вибирати ворога на моїй землі. Я хочу, щоб в Україні був виборець, який буде вибирати патріотів, які будуть захищати свою землю. Все, тут дуже просто. Отже, Михайло, ще розповідали мені знайомі, і сама одного разу була в такій ситуації, коли українську мову або навіть суржик сприймали як щось таке недостойне і селюки. Тобто російська мова – це високо, це круто, а якщо ти говориш українською, то ти там десь села під Полтавою. Чи стикались ви з таким? Стикався. Я скажу по-іншому. До мене звернулись мої багато друзів, не? Одні мої друзі щодо іншого мого товариша, який перебуває в зоні виконання бойових завдань. Він каже, Тесь Михайло, подзвоніть, скажіть, ругається матом. Дзвоню, кажу, брате, жалію це, каже, ти ругаєшся матом. Він каже, та нічого подібного, брате, я не ругаюся матом. Я кажу, я розмовляю на їхній мові. Шановні, російська мова – це мова мату. Це мова матерів і синів, які розмовляють по телефону щодо війни в Україні. А в нас в'януть вуха.
то я перепрошую, це та мова, про яку нас хочуть навчити, і вона більш на сьогоднішній день милозвучна, більш наукова, як нам говорять, ніж українська і тому подібне. Ну, я вибачаюся, але багатогранність і глибина української мови доведена на рівні лінгвістики і багатьма вченими і тому подібне. Тому говорити на сьогоднішній день таку несуразницю, ну, це не серйозно. Це, знову ж таки, це те, що колись в Росії було, кстати, шановні москалі, це згадайте, коли не було модно розмовляти по-російськи, а було модно розмовляти по-французьки. Тому що там російська мова, це була мова бидла, да? А от еліта тодішньої дворянської Росії розмовляла на французькій мові. То що? Я вибачаюся. Там, знаєте, я скажу, росіянам взагалі паралельно на якій мові говорити. Дайте їм зарплату в 5 тисяч доларів, вони вам вивчать китайську. Тому що за такі гроші вони все будуть вам вчити. Ну, на території, правда, Росії, тому що далі Росії вони нікуди не виїжджають. Тому ні. На сьогоднішній день, я знову ж таки, українська мова – це мова шляхетних людей. І знаєте, коли мені запитують, кажуть, а чому так, чому ви так вважаєте? Як ви ж знаєте, тому що хоча б українці, які розмовляють українською мовою, не гвалтують маленьких дітей. Їх гвалтують, розмовляючи російською мовою, насолоджуються гвалтуванням українських дітей і обговорюють гвалтування українських дітей не українською мовою, а мовою Орди, російською мовою, на сьогоднішній день. Я розумію, що, ну, бачите, ми говорили про це питання, я кажу, що я не люблю російську мову. Я знаю, що багато святих розмовляли російською мовою. І багато дійсно і поетів, і письменників, яких я читав. І Достоєвського читав, ну, будемо так казати, потім там Бердяєва, Соловйова, я філософію цікавлюся. Але є одна проблема. Шановні росіяни, сьогодні російська мова попала в демонічні руки. І вона стала демонічним знаряддям. Українська мова в руках Божих, тому вона Боже знаряддя. І якщо ви хочете, щоб російська мова стала Божим знаряддям, то перш за все очистіть свої душі від демонів, які є в них. Не може, ще раз я кажу, мова бути Божим знаряддям в руках людей, які служать дияволу. Змініться. Станьте людьми, які дійсно були в російській історії, які заслуговують на повагу. Отче Михайле, дякують вам глядачі за такі мудрі слова, тому мушу передати. Вони перебільшують. Себе тільки я знаю. Ви знаєте, от, говорячи про ці речі, от, я так собі згадую, от, мова. У мене дуже був цікавий приклад. Я замовив, що ж ти, чи полив на помідори, що таке? На сайті. Мені передзвонюють і: «Здравствуйте, ви Михайло?» Кажу: «Ні, я Михайло». І там, ну, буквально секунд 30 людина розмовляє зі мною на російській мові. Я відповідаю по-українськи, перепитуючи: «Я не зовсім зрозумів вас, будь ласка, повторіть». Через 30-40 секунд людина та сама переходить на чисту українську мову. Я пропишу, чому? Чому першопочатково людина почала відповідати мені на російській мові? Коли зрозуміла, що я настільки тупий, що не знаю російської мови, вона змінила мовне питання і вона почала розмовляти зі мною по-українськи. Може для того, щоб українці, які розмовляють російською, перейшли на українську, вони повинні зрозуміти, що є певна категорія людей, яка серцем не знає російської мови і не буде на ній розмовляти. І з 24 лютого для мене російська мова – це тільки мова, як мова, коли я хочу показати негативний приклад. Ну, тоді я застосовую. Це так, як знаєте, десь якісь слова, які вам не дуже подобаються, але ви змушені їх застосувати, щоб показати їх негативізм. От на сьогоднішній день для мене мова негативізму, сьогодні російська мова. І я себе зловив на думці, що дійсно це правда, тому що тут розум ні при чому. І діяльність головного мозку ні при чому. Я йду по вулиці, ззаді мене людина починає розмовляти російською мовою, і в мене струм по моєму тілу.
Аж до мені стискається серце. Я чую, тобто, ну вроді, ну що тут такого? Ну, людина почала. Я заходжу в магазин, людина починає розмовляти російською мовою. Я от мене серце стискається. Я не хочу її чути. Я не хочу чути цю мову. І я ще раз кажу: не тому, що це не гарна мова, а на сьогоднішній день це мова ворога. Сьогоднішній день що таке російська мова? Російська мова дорівнює гради, смерчі, урагани, там Су-25, бомбардувальники, підводні лодки. Оце дорівнює. Це в одному ряді сьогодні стоїть. Хто любить російську мову, той любить відповідно знаряддя вбивства українського народу. Це моя позиція. Що скажете на аргументи, що і на війні військові розмовляють російською? Так. І я не раз, знову ж таки кажу, був свідком цього. Хоча на сьогоднішній день багато російськомовних військовослужбовців стараються і пробують перейти на українську мову. Знаєте чому? Тому що навіть якщо ти маєш ленточку на руці жовту, да? Навіть чи там синю, там, чи ще щось, коли ти випадково попадаєш на український секрет, на українську засідку чи ще щось, і на запитання там, відповідно, з тих, хто йде, там, ти відповідаєш російською, можеш отримати зразу кулю в лоба. Це те саме, що коли люди попали на окуповану територію і чекали звільнення, і над ними вже виявляється в будинку були українські солдати військові, але вони розмовляли російською мовою. І люди боялися вийти з підвалу, тому що вони не знали, хто зверху. Людина розмовляла російською мовою. Ну ти ж не видиш знаків розрізнення, так? І аж коли людина почула українську мову, вона зрозуміла, що прийшли ті, хто її визволив. В даному випадку мова стала ідентифікатором ворога. Тому я думаю, що і в військовому середовищі ми поступово будемо позбавлятися російської мови. І в середовищі спорту, тому що всі ж вважали, розумієте, що українська мова – це розмовна мова, а професійна мова – це російська мова. Хоча, наприклад, як розмовна мова ще в професійному спорті, так само і відповідно в військовій справі. Тому, ні, це я думаю, що поступово це питання витісняється. Я не думаю, я розумію, що на сьогоднішній день в критичній ситуації, коли військовослужбовець перебуває на сході України, веде активні бойові дії, йому зразу взяти в руки словник і перейти на українську мову не вдасться. І це нормально, Але є інша ситуація, я знову ж таки кажу, жіночка, яка прийшла в магазин, вона що теж воює, в неї що стресова ситуація, там, не знаю, там. Візьми словник. Тому толерую. Коли військовослужбовець зі мною розмовляє і розмовляє російською, я кажу, ви розумієте українську мову? Так, ну там, да, понімаю. Я розмовляю на українській мові. Хай привикає. Все. Як щодо людей, які говорять російською, але попри це, ну, вони роблять багато для перемоги? Тобто, неважливо, якою мовою, важливо, що говорить і що робить. Знову ж таки, я ще раз скажу, це би було, можливо, актуально, якби в нас не було 24 лютого. І якби не було звернення Путіна щодо захисту російськомовних українців. Або русських, як вони кажуть. Так? Тому я вважаю, що та людина, яка сьогодні займається волонтерством, захищає Україну зброєю в руках, людина, яка робить багато добра для України, це людина, яка потенційно вже має вивчати українську мову. І ця людина ніколи мені не скаже, я не буду говорити на вашій бандерівській мові. Це. Якщо ця людина буде мені доказувати, що вона буде розмовляти російською, але робити, буде багато чинити добра, то я скажу, ваше добро знівельовано сотнями тисяч битих українців. Ну, не варто нічого. Тому що це ваше добро, те, що ви робите, це захист від того, щоб вам не зробили зауваження, що ви на сьогоднішній день спричинилися до проблем України. Тобто людина себе захищає. А що такого? Ну я ж допомагаю Україні. Не? Та ти навіть, щоб, не знаю, там сотні тисяч на собі через кордон притягнула, ти все рівно не спокутуєш того, що ти зробив. Якщо ти не перестанеш розмовляти російською мовою, як знаряддям на сьогоднішній день зброєю вбивства українського народу. А ви взагалі за цей час зрозуміли, чому
не усі перейшли на українську. Чому? В чому складність? От ми говоримо про різні аргументи людей, які говорять російською і ще досі там не перейшли чи перейшли. Є люди такі зрозумілі, як я, напевне, да? Горді і самолюбиві. Людина розмовляла 30 чи 50 років російською мовою, так? Вона 100 раз, чи може десятки тисяч раз доказувала, що вона буде на ній розмовляти далі. Сьогодні визнати свою помилку горда людина не зможе. Горді і великороси, да? Оце вони належать до тих. Я скажу, рускоязичний великороси, чи там у такому плані. Визнати свою помилку може тільки сильна людина. Людина, яка 30 чи 40 років розмовляла російською мовою і сьогодні каже, да, це моя помилка, я буду вчитися. Це молодець. Людина, яка починає шукати лазейки, я волонтерку вожу, там, я ще ж. Це людина горда зрозуміла, яка не може визнати своєї помилки. Да визнай, що ти помилявся. А тому що він переживає, що завтра йому скажуть, пам'ятаєш, як ти захищав російську мову, не? І він до кінця буде стояти за цю російську мову, тому що от це нерозумна в лапках принцип, який, знову ж таки, окроплений, орошений, политий кров'ю українського народу. Була нагода поспілкуватися з переселенцями з Донецької, Миколаївської і Харківської областей. Давайте послухаємо і подивимося, що вони кажуть про це мовне питання і якою ж мовою говорять все ж таки. Я розумію, що деякі жінки, там, да, чоловіки, вони раніше вивчали російську мову, вони все життя проговорили російською, але це все можна виправити, правда? Це можна сісти, взяти підручник, щось дізнатися, поліпшити свої знання в мовному, щось дізнатися краще, тобі ж, ну, це все можливо. Насправді, я думаю, це зараз не на часі. Ну, це питання. Є хлопці російськомовні, ну так, регіонально у нас склад. Що у нас віками, у нас дуже довго було регіони, які російською говорили і говорять. То я не думаю, що це велика проблема. Російські хлопці розмовляють російською і боронять так само, як і україномовні. Тож я не бачу цьому проблеми. Так, варто знати українську, але це не найголовніше. І за це людину ображати не варто. Ми переходимо. У нас немає такого, що ми там якось там думки російської мови перекладаємо на українську мову, ну, вона л'ється. А коли, звісно, ми знаходимося тут, в Луцьку, спілкуємося з населенням, то ми так вже звикли більш швидко, більш так хватаємо якісь навіть слова, які присутні в Луцьку. Ну так, да, думка складається у тебе російською в голові, ти вже російською склав це речення і... А потім тобі треба це українською сказати. І тому ти так медленно старайся підібрати слова, щоб було як треба. Ми народ із України. Цим пишаємося всі. Всі ліси, річки, долини завжди бачимо в житті. Моя ненька Україна. Ти батьківщина, ти наш край. Тримайся, рідна, ти єдина. Підводься і перемагай. От останній уривок – це, власне, уривок з віршу, який жителька Краматорська написала вже тут, на Волині. Тобто, як на мене, нічого неможливого немає. Я, знову ж таки, буду дотримуватися своєї думки. В кого українське серце, той вивчить українську мову. В кого серце не українське, він не буде її ніколи вчити. Тому, на, от, десь так. І українська нація формується не на рівні розуму, а на рівні української душі і українського серця. Знаєте, от тільки до вас прийшов, я думаю, заглянув навскидку, на українське слово в поезії. Люблю українське слово в поезії, але мені хотілося щось нове почути. Не знаю, хто от, з нових людей, які займаються поезією, Віктор Геращенко. Він сказав прекрасні слова. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. Душею треба, я ще раз кажу, до українську мову треба вивчати душею. Російську мову можна вивчити недолугим російським розумом. Українську мову можна вивчити українською душею і українським серцем. Це достатньо ключові питання, і ми
на жаль, повинні на сьогоднішній день, кажу ще раз, хочемо побудувати українську націю, яка буде протистояти ординській навалі. Треба застосувати всі види зброї. Один із видів зброї – українська мова. Значить, не треба легковажити цією зброєю. І якщо російська армія використовує як зброю російську мову, то українська армія, український народ має використовувати українську мову як, знову ж таки, захисну зброю українського народу. І ми без цього не можемо. Відносно того, що ми кажемо, а давайте не будемо чіпати, я, знову ж таки, от, маю там записники, і часом воно не стосується суто мови, але мені дуже підходить, бо мені оці слова завжди подобалися. Це пророка Єремії. І рани мого народу легковажно лікують, говорячи, мир, мир, а миру нема. Ми лікували рану української мови легковажно, кажучи, ну, хай буде мир, давайте не будемо чіпати російську мову. Ми поставилися легковажно до цього питання мовного. Що каже пророк? А пророк говорить від Бога, від імені Бога. Мир, мир, а миру нема. Ми надіялися, що толерантність щодо російської мови не спричинить війну. Толерантність відносно російської мови спричинила війну. І ми пожинаємо ці плоди. Оцього легковажного лікування рани на тілі української мови. А російська мова на тілі української мови – це рана. Тому що це ображає нашу мову. Мову тої країни, в якій ти живеш. Отже, Михайле, російська мова нині – це не просто мова спілкування, це й культура, якої в Україні за всі ці роки було дуже багато, її насаджували і насаджували. І от я часто чую, що для когось це улюблені актори, фільми, виконавці. Добре, ми візьмемо акторів, візьмемо виконавців, співаків, так? Давайте наведемо. Я люблю аналогії, на паралелі люблю. Ну, будь-який російський артист, я зараз не хочу навіть їхні імена називати, сказав, що такої негідниці, як твоя мама, я ще в житті не бачив. Скажіть, будь ласка, як ви будете до нього відноситися? Людина, яка принизила, образила рідну вам людину. Але він, ну, хороший артист, ну, гарний, мені подобається. Я перепрошую, ви ніколи цю людину не запросите в гості. Ви ніколи не будете спілкуватися з цією людиною. Вона образила вашу маму. Як я можу сприймати російський контент з уст людей, які на сьогоднішній день відкрито підтримують вбивство українського народу? Вбивство мого народу – це вбивство, бажання вбити мою маму, мою дружину, мою дитину. Все. Їх немає. Вони викреслені з моєї історії, з історії мого життя. Як ви думаєте, ті, хто і далі, наприклад, слухає російських музичних виконавців, байдуже, підтримують вони, не підтримують агресію, ці люди роблять це свідомо, чи вони просто не надають цьому значення? Ці люди йдуть за такими на сьогоднішній день вбивчими бажаннями свого розуму і свого, ну, от такий, знаєте, а от я хочу. От я хочу. Тобто, якби завтра, ну, давайте таке просте відповідь. Я кажу, ну, знову ж таки, на паралелі. От людині я говорю, знаєш, людина хвора раком, так? Бувають люди хворі раком сьогодні? Я кажу, ти знаєш, якщо ти перестанеш слухати Кіркорова, то рак пройде. Скажіть, будь ласка, людина перестала би слухати Кіркорова чи ні? Перестала, правда. Незважаючи, що він їй тисячу разів подобається. Але здоров'я дорожче. Тому, якщо ми переживаємо про здоров'я нації, то ми повинні відрізняти питання «хочу» і питання «необхідність спасіння нації». І спасіння простору духовного, простору мовного, простору політичного, простору раціонального. Це дуже важливі питання. Тому завжди переходьте на особисте. Якщо б це стосувалося мого здоров'я, я би зробив не знаю, що там. Навіть би сказали, викиньте, будь ласка, своєї оселі все, що нагадує про цих співаків. Все би викинули.
Бо хочуть одужати. А якщо ми хочемо, щоб одужала нація, викиньте російськомовний контент, а особливо, який ображає українську націю і підтримує війну в Україні, не тільки зі свого розуму, а зі свого серця, своєї душі, з екранів своїх телевізорів. Я от знаєте, про що ще думаю? Аби от ця відмова від російської мови, від російської культури не відбулася просто для галочки. Тобто, щоб це було якось ідейно і, напевно, має кожен до цього прийти. Тобто, а ми не уникнемо цього. Я от хотіла запитати, чи заборона от на якомусь державному рівні буде добре? Ми не уникнемо цього, тому що історія про це говорить. Згадайте часи Константина Великого, який ввів християнство як державну релігію. Пам'ятаєте, так? І тому багато язичників почали ставати християнами. Чому? Для здобуття посад, для акліматизації в суспільстві, яке стало християнством. І певний відсоток – це були пристосуванці. Щодо мовного питання, так само ми будемо мати досить довгий період, важкий, перехідний, коли буде багато пристосуванців, які навіть вдома десь будуть розмовляти російською мовою, а от українською мовою – це так, ну, Боже, наконец-то прийшла домой, можу поговорити на нормальному язикі. Не? Нічого страшного. Хай вдома вона поговорить на нормальному язикі, але там, де присутні українці, хай розмовляє українською мовою. Чому? Тому що, я ще раз кажу, це повага мого народу. В Росії трошки навпаки. В них про речі, ну десь скажу, святі для народу, можна говорити тільки на кухні, біля газової плити. На вулиці вони цього бояться сказати. А в нас буде навпаки. Про хороші речі можна говорити на вулиці, ну а негатив внеси собі додому. І там же впражняє, як кажуть, вправляйся в російськомовному контенті, розмовляй російською мовою. Ми будемо мати цей перехідний період. Але в нас без варіантів. У нас війна. І ви розумієте, що військовий стан – це не є щось таке хороше. Це вимушена необхідність. Хто сказав, що військовий стан – це добре? А як без нього? Знаєте, як мені розказали, я не знаю, наскільки це правда, але коли в Києві вели комендантську годину, багато людей піднеслися до цього десь легковажно. І багато людей загинуло на вулицях Києва, які були просто розстріляні, тому що в час, коли Київ бомбили, коли на порозі київських Києва стояли ворожі десантники, людина собі вирішила, слухай, я хочу, там, не знаю, подихати свіжим повітрям, да? Або ще щось там, щось там забуде. І вона собі спокійно йде. А військовослужбовець, який виконує свої завдання, розуміє, що це може бути людина мирна, да? Але це може бути людина, яка завтра, зараз тебе кине гранату. І в даному випадку це був військовий стан. І поки до людей дійшло, що військовий стан, треба сидіти вдома, певна частина, певна кількість людей загинула через свою легковажність. Тому, коли ми говоримо про військовий стан, наприклад, в Україні, то, до чого ми говоримо про мовне питання, не треба легковажити в цьому питанні. Тобто, треба зрозуміти, що є рамки, і ми на сьогоднішній день повинні ними користуватися. Да, ми можемо сказати, що сьогодні в Луцьку там все нормально. Ми не маємо гарантії, що в Луцьку все буде завтра нормально. І тут буде все спокійно, сюди не прийде російськомовний контент з автоматами Калашникова. І, відповідно, ми будемо мати, знову ж таки, ту ж саму проблему. Тому, і ми навіть не будемо знати, я скажу так, ну, скажу страшні речі. Може статися так, що отець Михайло візьме зброю в руки, захищаючи, я там не вельми здоровий, на жаль, як завжди казав, що в тебе хворе, да все, кажу, від голови до ніг. От, і коли я почую російську мову, я не даю гарантію, що я не буду стріляти на, ну, розумієш, про що йде мова. Я не буду знати, чи це ворог. Я не буду питати, знаєте, де людина, там, чую, переговорюється російською мовою. Я питаю, я перепрошую, ви вороги чи російськомовні українці? Ну, ти уявляєш такий ідіотизм? Я не буду так питати. Буду стріляти на голос, на мову. Тому що українська мова, значить, це мій товариш, де, мій брат. Да, зараз росіяни теж, як кажуть, глибоко заскоспіровані вороги, які розмовляють українською мовою.
Да, на жаль, так є. І вдягають українську форму військову. Але в даному випадку це вже ворог працює. А ми повинні в даному випадку усвідомлювати, що якщо ми ще працюємо на млин ворога, це ще гірше. Якось так. Як ви гадаєте, мабуть, уже після війни, чи можуть бути ефективними якісь фінансові заохочення для україномовних українців? А в більшості українці це дуже-дуже добре розуміють. Знаєте, я завжди казав, якби в церкві роздавали кожної служби по 100 доларів, ми б служили цілодобово. Щодо, наприклад, вивчення української мови, я теж вважаю, що люди, які розмовляють українською мовою, повинні бути... Бач, повернуся в історію. Знаєте, от я про цього дідуся говорив. Він був російськомовний офіцер, пройшов війну, і коли він повернувся, і от він розмовляє по-російськи, так? Йому зразу прерогатива на призначення на посади. Отак вибирали. Військовий, де ще плюс розмовляє по-російськи, все. То в нас після війни має бути знову аналогічно. Ти військовий, ти воїн, ти був на війні, ну так, і ти розмовляєш по-українськи. Тобі дорога до майбутнього України. От таким чином повинно ставитися питання. А як ви гадаєте, от питання мови, наскільки зіграло роль в теперішньому переході парафію ПЦМП до ПЦУ? Тому що, ну, основний аргумент, ми хочемо молитися рідною мовою. Але, ну, я думаю, що ні. Багато парафій раніше про це... Я думаю, що мовне питання в переході суто парафії не зіграло роль зараз. Чому? Тому що раніше це теж питання мов не стояло, от, але люди якось дуже байдуже до цього відносяться. Ні, зіграло роль інше. Зіграло роль те, що мій син на війні і воює з тими, відповідно, хто розмовляє російською мовою. От в тому питанні поставило так само питання, от це те, що Путін говорив, так, що він пішов захищати російську церкву. Хоча безумовно, оце питання слов'янської мови, це, знаєте, таке цікаве питання, це питання космополітизму. Отче Михайло, перепрошую, ще раз до нас телефонують. Може, якраз доб'ються. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло, я до вас з великим проханням звертаюся. Я хотіла на спорт прийти до батюшки. Настільки подобається його молитва, його ця розмова, що я забула за хворобу, я здорова стала. Я би хотіла до нього на молитву прийти, тільки не знаю, в якій церкві і коли це можна. Куди це можна прийти? Зрозуміло. Дуже дякую. Ну, не знаю, щоб тільки ви не розчарувалися. Я настоятель Свято-Покровського храму в селі Княгининок. Це бувші маяки, як їхати на Ковель. Ну, скажіть, чи адресу, мабуть? Храму? Ну так, вулиця. Ну, вулиця Соборна, 125А. Це по дорозі побачити український прапор і бандерівський червоно-чорний прапор біля храму. Храм розмальований в жовто-блакитні кольори. Це наш храм. От. Ну, якщо є можливість, то можете записати номер телефону. Навіть при бажанні можна зателефонувати. От. 050-80-60-641. Село Княгининок, там, як в народі кажуть, там не кожна собака знає. Я думаю, що тепер у вас від прихильників не буде відбою, і на цій чудовій ноті маємо завершувати нашу програму. Година вже пройшла? Так, уже прийшла година, тому я Маріка, дуже дякую вам. Всім Божого благословення. Любіть українську мову своїм серцем, і в нас буде перемога і буде мир. Всім Божого благословення. Про мову і її роль у війні говорили сьогодні з військовим капеланом та священником Михайлом Бучаком. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і не забувайте, що зброєю є не тільки хаймерси та джавеліни, а й наша рідна солов'їна українська мова. До зустрічі.
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».